Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами ведучий Андрій Соломка. І сьогодні вже традиційно, як і кожного вівторка, ми спілкуємося із заступниками голови Івано-Франківської територіальної громади. Зокрема, сьогодні в нас у студії Вікторія Дротянко. Вітаю вас. Вечора. Нашим глядачам нагадаю, що працюємо ми у прямому ефірі, а це означає, що ви можете телефонувати до нас до студії та ставити свої запитання наші гості. Зокрема, телефони прямого ефіру ви зараз можете бачити на своїх телеекранах. Ну, а так коротко анонсую, про що ми сьогодні говоритимемо, про бюджет участі. Вже, власне, стартував цей конкурс. Говоритимемо про освіту. Такий невеличкий анонс, це так загально, а тепер більш детальніше. Отож, пані Вікторія, знаю, що стартував все ж таки вже конкурс Івано-Франківську, конкурс проєктів «Бюджет участі». Розкажіть детальніше про цей конкурс, тому що багато хто вже знає, але, можливо, є глядачі, яким було б цікавіше, так, цікаво дізнатися щось детальніше про нього. Ну, та дійсно, сьогодні, 9 березня, стартував черговий проект бюджету участі. Я хочу зазначити, що в Івано-Франківську він розпочався у 2015 році. Було прийнято рішення все ж таки впровадити в місті бюджет участі. І це співпало з тим, що і в Україні загалом вперше з'явився парципаторне бюджетування, бюджет участі. Це пов'язано, звісно, з децентралізацією. Місто Франківськ було одне з 3-4 міст, які впровадили цей проект. Полтава, Чернігів, здається, Маріуполь і місто Івано-Франківськ. Впродовж цього періоду, з 2015 року, починали ми з дуже маленьких сум і поступово-поступово вийшли на 18 мільйонів гривень. Хочу нагадати, що бюджет участі – це така програма, коли мешканці самі вирішують, на що потратити кошти, які заробило місто. Скажімо так, чи зробити дитячий майданчик, чи якось оновити територію, чи, можливо, зробити якийсь гарний простір, закупити якісь речі в садок чи школу, зробити якесь гарне місце для відпочинку, будь-що. Звісно, ми впровадили і якісь свої нові моменти. Наприклад, окрім великих і малих проєктів, великий проєкт – це 300 тисяч гривень до 300 тисяч гривень, маленькі проєкти – до 100 тисяч гривень. Ми вирішили залишити проєкти дороги. Тобто, якщо ви знаєте, у вас є якась невеличка вуличка, яку треба відремонтувати, і розумієте, що, можливо, місто в цьому році не відремонтує цю вулицю, то ви, звичайно, можете подавати свій проєкт від 300 тисяч гривень вулиця до 1,5 мільйона. Зголошуватись і матимете змогу вирішити якусь проблему зі своєю вулицею. Лишили освітні проекти. В минулому році через початок пандемії ми все ж таки не змогли впровадити освітні проекти. І додали нові проекти архітектурні. Тобто, як новий проект в цьому році. Маєте можливість відремонтувати пам'ятку архітектури до 1,5 мільйона гривень. Ну, хочу нагадати, що треба з 1 березня по 30 березня необхідно заповнити заявку. Вона дуже проста в заповненні. Її можна скачати на сайт бюджету участі. Або ж, якщо немає такої можливості, звернутися у відділ звернень громадян, ми роздрукуємо, дамо на заповнення. Додати 20-50 підписів однодумців, ті, хто дійсно підтримують ваш проєкт, вважають, що так, дійсно, це необхідне місто. І здати у відділ звернень громадян на першому поверсі міської ради, або ж на сайті. Вперше ми зробили можливість додати свою заявку, додати підписи на сайті бюджету участі онлайн. Два варіанти. Фізично здаємо на Грушевського, 21, відділ звернень громадян, або ж заповнюємо на сайті і лишаємо всю інформацію на сайті. Звісно, у нас працює мобільний телефон майже цілодобово. Нагадаю, 095-518-06-33. 095-518-06-33. Як завжди, Христина Гнатів займається цим проектом, а ті, хто вже 5 років поспіль беруть участь в цьому проєкту, є й такі. Знають добре, що ми завжди допоможемо правильно заповнити документи і будемо супроводжувати протягом всієї дії програми бюджету участі. Нагадую, все ж таки етапи. Перше – подання заявки з 9 березня по 30 березня. Опісля з 12 квітня по 28 квітня у нас буде тривати голосування. Як і онлайн, так і фізично. Все залежить все ж таки від ситуації, яка буде в місті і в країні з захворюваністю. І потім з травня місяця ми почнемо реалізацію проєктів 2021 року.
Тобто до травня вже буде тривати голосування, з травня вже буде відбір цих проєктів, за які проголосували найбільше і відповідно... Так, правильно, з 12 по 28 квітня буде голосування, а з травня місяця ми сподіваємося, що зможемо реалізувати проєкти. Ну, багато було питань, а як щодо проєктів, які ще не реалізовані в минулому році? Є і таке, звісно, бо ми мали дуже таку хитку ситуацію в місті, пов'язану із коронавірусом. Були проєкти, які не були профінансовані. Поступово, зрештою, ми закрили це питання і майже всі проєкти минулого року профінансовані і будуть впроваджені в цьому році також. За час взагалі реалізації конкурсу проєктів «Бюджет участі» чи багато вже було заявок, чи багато проєктів реалізовано в місті? Так, з кожним роком, до речі, все більше і більше реалізовано проєктів, все більше і більше голосують івано-франківці в місті. А я нагадаю, що подати заявку може і людина, яка і не мешкає в місті, ну, бо інколи зі сторони краще видно, та, що треба змінити в нашому місті. А голосують, звісно, тільки ті, хто належить до територіальної громади Івано-Франківська. Ну, в цьому році це стосується і приєднаних сіл. Всі 18 новоприєднаних сіл можуть брати участь в голосуванні, подавати проекти і, звісно, вигравати. І їм навіть десь легше виграти, тому що вони за один проект можуть акумулювати всю громаду свого села, набрати голоси і виграти. Різноманітні проекти, як я вже говорила, від облаштування дитячих садочків, шкіл, території, до культурних проєктів, до оформлення якоїсь відповідної відпочинкової зони тощо. Зі всіма проєктами ви, до речі, можете ознайомитись на сайті бюджету участі. В цьому році ми йому трохи оновили. Ми хочемо додати візуальну графіку, тобто фотографії, та було, стало. Згодом ми це все зробимо, звісно. Ви побачите кількість голосів, ви побачите, хто виграв проєкти, хто не виграв. Ну, таким чином. Ще до бюджету хочу повернутися, вже згадували про нього сьогодні, але все ж таки, який буде бюджет конкурсу цьогоріч? І я знаю, що там є різний розподіл фінансування по кожній категорії, який там буде розподіл? Ну, цей рік найбільше. 18 мільйонів гривень. Я сподіваюся, ми не зупинимось на цій сумі. І в цьому році ми все ж таки підв'язали до податку, який заробляє місто. Для того, щоб, ну, відповідно, якщо місто заробило, мешканці заробили, то вони мусять і розподіляти ці кошти, вирішувати, куди підуть ці кошти. Тому 18 мільйонів. Залишили маленькі проекти, я вже згадувала, до 100 тисяч гривень, великий проект до 300 тисяч гривень, відповідно, і освітній є до 100 тисяч гривень і 300 тисяч гривень, маленькі, великі. Вулиці 300 тисяч гривень і 1,5 мільйона. І спадщина архітектури до 1,5 мільйона гривень. Такі суми цього року виділяються, найбільші суми. Якщо я не помиляюсь, ми починали, здається, з 500 тисяч гривень в 2015 році. Розуміло. Ну, тоді можете долучатися, тому що це дуже добра ініціатива, замість того, щоб чекати, що хтось там прийде, щось зробить. Власне, якщо бачите, що можна десь зробити якусь добру справу, щось покращити, то можна брати участь в бюджеті участі. Наступне таке запитання. Знаю, що з 1 березня стартувала у місті електронна реєстрація першокласників. Це така новинка для міста. Чим є ефективною така система? І розкажіть, як зараз відбувається процес реєстрації, чи є якісь труднощі для батьків, чи, ну, скільки вже першокласників зареєструвалося? Ну, дійсно, з 1 березня ми розпочали електронну реєстрацію в перші класи. І якщо майже, якщо не помиляюсь, 6 років тому місто запровадило реєстрацію дитячі садочки не електронно, а через ЦНАП, то ми вирішили піти ще далі і запровадити електронну реєстрацію в перші класи. До речі, згодом ми плануємо і згадану реєстрацію в садочки теж зробити електронною. Розпочали в березні місяці. В перший день була велика купа реєстрацій, і ми трохи переживали, чи витримає, скажімо, система. Вона витримала. Витримали адміністратори, від дзвінків до спілкування теж витримала. Великі молодці. А в кожній школі є адміністратор, який пройшов навчання в лютому місяці цього року, може зареєструвати вашу дитину перші класи, якщо ви не маєте такої можливості, інтернету, або ви ж не вмієте, не можете зорієнтуватися на сайті, хоча він є дуже простий. І станом на зараз ми маємо зареєстрованих майже 2600 діток з 3600 дітей. Тобто майже всі діти в перші класи зареєстровані.
А це означає, що все ж таки Івано-Франківці дуже активні, прогресивні, і я сподіваюся, що ця електронна черга стала їм у пригоді, тому що наша мета першочергово була зробити зручним для батьків реєстрацію, унеможливити можливі якісь корупційні ризики, які є при прийомі в перші класи, можливі. Ну і, звісно, прийти до електронної реєстрації, яка, я вважаю, полегшить життя і батькам, і вчителям, і директорам. І ми будемо бачити реальну картину, тобто по школам, по першим класам. І всі зауваження і всі якісь проблемні моменти, які виникали, ми, звісно, опрацюємо. І на наступний рік будемо мати, я сподіваюся, ще кращі результати, ніж в цьому. А як зараз працює ця електронна реєстрація? Тобто переходять на відповідний сайт, так, з'являється певна форма, яку треба заповнювати. Що саме, як її заповнювати? Ну, дивіться, по-перше, ми для навчання, ознайомлення випустили дуже багато інформаційних роликів, брошур, провели навчання з директорами, з адміністраторами шкіл. Система така. Є спеціальний сайт, який працює на системі блокчейн, який, в принципі, унеможливлює видалення або редагування даних. Тобто, якщо дитина вже занесена на цей сайт, ніхто не може видалити її з електронної черги. Не директор школи, не адміністратор, не якийсь програміст, який веде цю систему. Ніхто. Батьки зареєстрували дитину, вибрали пільгову категорію. Що означає пільгова категорія? У нас є три види пільгової категорії. Перше – це територіальна приналежність, тобто школа біля будинку. Друге – якщо брат або сестра старші навчаються в цій школі. І третє – якщо батьки працюють в школі, то дитина має право зарахуватися до цієї саме школи. Після того, після реєстрації, наголошували, що потрібно занести документи в школу протягом 10 днів. Але так, через червону зону, через пандемію, ми все ж таки вирішили продовжити цей термін. І після зняття всіх обмежень батьки зможуть занести документи в відповідну школу. Хоча 1 березня, при початку реєстрації, ми все ж таки приймали документи, щоб не створювати незручності, можливу паніку. Потім припинили і ще раз наголошую, що після зняття локдауну з міста ми плануємо приймати всі документи. Відповідно, і медичні довідки. Багато є питань, що робити з медичною довідкою. Так само, після того, як буде припинена червона зона, можна буде донести цю довідку. Сказали, що там по пільгових категоріях, так, є, от якщо будинок біля школи знаходиться, або ще якісь інші дві пільгові категорії, чи можна, попри оці моменти, вибрати інший навчальний заклад для дитини? Якщо, скажімо, там і школа близько до будинку, і там, не знаю, батьки працюють, брат, сестра навчається, але все ж таки чомусь вирішили іншу школу дитину зареєструвати? Згідно закону України, ви маєте право навчатися в будь-якій школі. Так. Після того, от, наприклад, ви подали документи по територіальній ознаці в одну школу і плюс хочете ще подати в інші школи. Будь ласка, ви подаєте. Після того, як та школа, куди ви подали документи, зареєструє, після того, як та школа, в якій ви хочете бути, але по пільговій категорії не проходите, набере всі класи, і якщо вони залишаться вільні місця, тоді ви зможете зарахуватися до першого класу цієї школи. Зрозуміло. Ну, продовжуємо знову ж таки про навчання. Знаємо, що в нас карантин триває в місті і загалом в області нас посилили карантинні обмеження, червона зона, на жаль. І школярі зараз знову на дистанційному навчанні, школи на карантині. Власне, і сьогодні ми опитували мешканців Івано-Франківського, там була інша тема опитування, але все ж таки дуже часто люди, вони розповідають про те, що їм зараз болить. І почув таку фразу, що от жінка говорить, що зараз діти навчаються дистанційно, відповідно дуже багато часу проводять за комп'ютером, це шкодить там на зір, на загалом не корисно дитині. Питають, а коли вже все ж таки діти зможуть повернутися до школи, сісти за шкільні парти? Тому ось таке до вас запитання. Коли вже? Запитання, дійсно, стало випробуванням і для батьків, і для школярів, і для вчителів, дистанційне навчання. Все, звісно, буде залежати від стану захворюваності в місті. Ми, в принципі, сьогодні навіть на оперативній нараді ми заслухали доповідь керівників лікарень, і вони наголошують, що зараз
пікова ситуація, дуже багато захворювань, дуже багато хворих, не вистачає медичного персоналу, не вистачає місць, залучають всі можливі ресурси, залучають навіть інтернів до лікування, да, там, до можливого обслуговування хворих. Ми зі свого боку, міський голова просить навіть якісь обласні заклади надати вільні місця, якщо такі є, для лікування. І з цього всього, що я зазначила, ми розуміємо, що ніхто не зможе спрогнозувати, та, чи закінчиться карантин, наприклад, 12 березня чи пізніше. Все залежить від того, чи стабілізується ситуація в місті. Якщо вона стабілізується, то ми сподіваємося, що ми зможемо нарешті навчатися в школах та офлайн і так само відкрити дитячі садочки. Ну, в принципі, червона зона, категорію червоної зони переглядають протягом 14 днів. Тобто після 14 днів Кабінет міністрів має переглянути, чи Івано-Франківськ знаходиться в червоній зоні, чи все ж таки він вже там в іншій якійсь зоні. Сподіваємось, що рівень захворюваності впаде, і ми матимемо змогу навчатися, звісно, знову і ходити в дитячі садочки. Якщо все ж таки знімуть деякі карантинні обмеження, так знімуть червону зону, як от відновлюватиметься це навчання офлайн? Тобто, чи зможуть всі школярі піти до школи, чи будуть знову ж таки перші, там, четверті класи, а старші будуть продовжувати на дистанційному, чи це знову все ж таки залежить від епідемічної ситуації? Ну, все ж таки від цієї ситуації залежить. Наприклад, станом на зараз, да, ми все одно моніторимо захворюваності і в школах працівників, і в дитячих садочках. У мене є дані, що, наприклад, на станом на 5 березня на ковід хворіє 96 дітей і 197 працівників. Загальна середня освіта 94 дитини і 112 працівників. І в закладах дошкільної освіти, це садочки, 85 працівників хворіє. Є повністю дані по всім закладам, повністю є ліцеї, початкові школи. Все буде залежати, звісно, від захворювання і педагогічних працівників, та дитячі садочки, купа інформації і дійсно велика кількість хворіючих зараз. Будемо бачити, щодня ми моніторимо захворювання, кількість хворих з лікарями, щодня спілкуємось особисто з кожним директором закладу шкільної або дошкільної освіти. Будемо бачити, звісно, через деякий час. І знову ж таки, коли вже учні повернуться за парти, власне, як тоді відбувається оце навчання в умовах карантину? Тому що вже відпрацьована система, так, система освіти вже звикла працювати, скажімо так, в умовах карантинних обмежень, але як все ж таки от Івано-Франківську, тобто як відбуваються уроки, як дотримуються оцих карантинних обмежень у школах? Ну, обов'язково. От, наприклад, навіть якщо починається навіть з дитячих садочків, да, всі батьки помітили, що під час карантину кожен дошкільний заклад обмежив вхід батьків, наприклад, в дитячий садочок, та зробив декілька входів, а дякуючи Богу, мають такі можливості дитячі дошкільні навчальні заклади. Вони зустрічають дітей, звісно, вони носять маски, є дезінфікуючі засоби, з груп, з дитячих забрали килими, м'які іграшки, та, що зараз забороняється під час пандемії. А що стосується шкіл, масочний режим, прибирання, провітрювання, дотримання дистанції на перервах, звісно, дезінфікуючі засоби. Все це є зараз в нашому житті впродовж року, і ми вже до цього звикли. І мені здається, що вже і діти, і вчителі швидше переходять з онлайн на офлайн. Вони дуже швидко, ну, хтось швидко, хтось ні, освоїли саме цю систему онлайн-навчання, та не лише школи. А от повірте, навіть дитяча художня школа проводила навчання онлайн. Та я була присутня, коли викладач розповідав, як намалювати малюнок там в 3D-форматі, правильно, та через мобільний телефон, здавалося б, це не просто прочитати урок, а ще й пояснити, як же ж там намалювати щось. Тому зараз ми вже швидко переходимо з однієї форми навчання в іншу. Як воно в подальшому відобразиться на результатах тих самих учнів, таке навчання онлайн, ми побачимо згодом, я сподіваюся. Але це наші реалії, і ми мусимо якось в них жити.
От, на вашу думку, чи підвищилася ефективність ж таки онлайн-навчання, скажімо, у порівнянні із минулим роком, з початком пандемії, коли тільки навчальні заклади і вчителі освоювали ці нові інструменти для дистанційної роботи з учнями? І якщо зараз брати, ви кажете, що от навіть урок був такий, здавалося б, художній урок, що потрібно там показати все дітям, але проводили це все онлайн. Наскільки, на вашу думку, це ефективніше, підвищилася, скажімо так, ефективність? Впродовж року воно значно підвищилось. Та? Було спочатку важко, особливо людям старшого віку, якось опанувати ці всі моменти з електронікою. Але зараз відповідна школа, та вона має свої програми, чи то Zoom, чи то якась інша ще програма. Вони вибрали для себе ту програму, яка підходить їм. Звісно, тут прийшли на поміч і викладачі інформатики. І безпосередньо учні так само вже найбільш, вони розуміють, що це навчання. Та? Якщо раніше дитина могла бути в піжамі там, та? На уроці або якось несерйозно до цього відноситись, то зараз це повноцінний урок з відповідями, з запитаннями, з завданнями. І діти, і вчителі відносяться до цього серйозно, і навіть батьки, які важко сприймали навчання, можливо, вдома з різних причин, зараз набагато краще справляються з усім цим. Зрозуміло. Але от складається також враження, що все ж таки легше на дистанційному навчанні учням старших класів, ніж молодшим. Тому що молодші, ну, по-перше, вони тільки там перші, другі, треті класи тільки ознайомлюються з цим навчальним процесом, і тут вже дистанційно. На вашу думку, чи не впливається якось негативно, скажімо так, на якість освіти для першачків, для другого класу, для третього? Сподіваюсь, що ні, тому що іншого виходу ми поки що не знаємо, не маємо. І, в принципі, зараз і вік такий, скажімо, інформативний, онлайн-навчання. Ми бачимо різні навчання для дорослих відбуваються онлайн. Багато спортзалів навіть з тренуваннями переходять якісь онлайн-навчання, тренування. Тобто весь світ потроху-потроху переходить в мобільний телефон і в комп'ютер. Добре це чи погано, можна багато на цю тему говорити, але реалії нашого життя і мусимо якось швидко перестроюватись та, під це і швидко орієнтуватися і реагувати. Ну, звісно, старші класи, вони більш самостійні, вони краще з цим справляються, хоча першачки і перші-треті класи, мені здається, якщо порівняти пару років тому і зараз, то значний крок вперед. Набагато прогресивніші вже у нас діти. Так, поговоримо також ще про дитсадки. Ми, знову ж таки, вже згадували сьогодні під час нашої розмови, але все ж таки, коли дитсадки почнуть працювати, бо багато, знову ж таки, батьків скаржаться, що там немає з ким дітей залишити вдома і вже теж хочуть, щоб запрацювали все ж таки дитячі садочки. Дійсно, є така проблема, тому що якщо школярі, вони більш самостійні, та вони можуть самі лишитися вдома, то, звісно, дитсадки, закриті дитсадки – це проблема. І якщо раніше у нас були чергові дитячі садочки в кожному мікрорайоні, то, на жаль, зараз такої можливості немає. Чому? Ну, по-перше, є багато хворих серед персоналу, не лише няні та там завідуючі садочку, але також персонал. Це перше. Друге, ми все ж таки маємо рішення уряду, який нам чітко дав зрозуміти, що дитячі садочки і школи мають бути закриті. Школи мають бути онлайн-навчання, а садочки, ну, звісно, мають бути закриті. Там ми розуміємо, що є діти медичних працівників, що є діти батьків, які працюють. І так, це є проблема зараз, але наразі мусимо перебути цей термін. Я сподіваюся, що все ж таки карантинні норми будуть трохи послаблені, і ми зможемо відкрити хоча б чергові садочки в кожному мікрорайоні. Бо, звісно, батьки працюють, діток, на жаль, поки що лише до нізки. Розуміло. Ще таке запитання. От до того, як Івано-Франківщина потрапила до червоної зони, до того, як нас посилили карантинні обмеження, відповідно, і школи закрили на карантин, і дитсадки, навчання все ж таки тривало. Там були початкові класи, так навчалися, знаю, і дитсадки знову ж таки працювали. Чи не було тоді якихось таких випадків, серйозних випадків, спалахів захворювання на COVID-19 в школах, в дитсадках? Чи все ж таки
навчання проходило ну, без якихось таких. Ну, дивіться, звісно, там, де були спалухи хвороби, ми локально закривали ті заходи. Були групи, які уходили на карантин, і дитячі садочки, були класи, які йшли на карантин. Щодня, взагалі, як відбуваються монітори, та? Департамент освіти щодня моніторить кожен навчальний заклад на кількість захворюваних. Навіть зараз, коли школи фактично не працюють, дитячі садочки закриті, ми так само збираємо всю інформацію про працівників і знаємо про стан захворюваності, так і раніше. Тобто локально, якщо була якась школа або клас, мали захворюваність, вони йшли на карантин і перебували цей час. Постійний моніторинг протягом року, звісно. Розуміло. Ну і, в принципі, на завершення вже, можливо, маєте ще якусь інформацію, яку ми ще сьогодні не розповіли нашим глядачам, але все ж таки вона є важливою. Можливо, десь і батьків треба заспокоїти, там, що так закінчиться карантин і підуть діти до школи, десь таки. Можливо, ще якась важлива інформація, яку все ж таки варто знати нашим глядачам. Ну, от на початку ми з вами, я згадала, на початку ми з вами говорили про бюджет участі. Так. Здається, я не наголосила про етапи, та, які будуть в цій програмі. Тобто березень місяць, фактично, у нас іде прийом заявок весь березень. Місяць. Хочу ще раз повторити, з 9 березня від сьогодні до 30 березня. Квітень місяць у нас буде відбуватися голосування, тобто з 12 по 28 квітня всі будемо голосувати та збирати голоси. А вже з травня місяця ми плануємо реалізацію. Я хочу вам нагадати, що телефон для контакту, та мобільний телефон 095-518-06-33. Хочу нагадати, що заявки ми приймаємо у відділі звернень громадян на першому поверсі Грушевського, 21. Христина Гнатів прийме ці заявки, допоможе правильно заповнити анкету і буде постійно супроводжувати ваш проєкт. Чому я так говорю про цю програму постійно, та, бо дійсно вона дуже важлива і вона демонструє, як можна за допомогою власних ініціатив, власної праці змінити щось в своєму місті. Класний проект. Будь ласка, долучайтеся, беріть участь, подавайте заявки, голосуйте. 18 мільйонів гривень для міста Івано-Франківськ – це достатньо велика сума. Хотілося б більше, сподіваюся, на наступний рік буде ще більше. Паралельно хочу нагадати, що міська влада також продовжує проєкт, зараз одну хвилинку, секретаріат міської ради, проєкту програм. Та, здається, так, трохи не впевнена. Та? Вони теж розпочали цю програму. Здається, у них на один день пізніше закінчується прийом заявок. Там, правда, йде співфінансування. Частину все ж таки прийдеться платити мешканцям, частину прийдеться долучати кошти з міської ради. Тобто ми бачимо, є програми, місто думає про те, як розвиватися, як реалізовувати ті чи інші проекти і як долучити мешканців, щоб вони не були байдужими і все ж таки долучалися до вдосконалення міста. І оскільки ми вже знову повернулися до бюджету участі, то ще хотів запитати, найчастіше, які це проекти? Тобто в яких категоріях найчастіше пропадають так люди у свої проекти? Ну, дивіться, останнім часом у нас було дуже багато прохань відремонтувати ту чи іншу вуличку, і тому вирішили зробити окремі проекти дороги. І тому в цьому році, це другий рік поспіль, на який все ж таки ми вирішили виділити до 1,5 мільйона на ремонт доріг. Дуже багато є заявок облаштування чи то якогось класу в дитячому садочку або ж в школі. Та? Від ремонту до закупівлі обладнання та якогось технічного матеріалу. Звісно, багато є проєктів на облаштування дитячих майданчиків. Та? От переважно такі проєкти є в лідерах. Можете особисто ознайомитись з кожним проєктом на сайті бюджету участі bu.mvk.sobachka.gmail.com, здається так.
Я думаю, що кому буде цікаво поглянути, які вже проекти є реалізовані, то глядачі можуть перейти, звичайно, на сайт, з цим всім ознайомитися і подавати також якісь свої проекти, якщо є якісь ідеї. І, звичайно, що залучатися підтримкою своїх сусідів, своїх родичів, щоб ваш проект переміг в цьому. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні Вікторія Друтянко, заступниця голови Івано-Франківської територіальної громади, була у нас у студії. Вам дякую, що дивилися. Це була програма «Новий погляд». З вами був ведучий Андрій Соломка. Побачимося з вами в наступному випуску програми. Дякую, до побачення.